Майже кожного року зовнішнє незалежне оцінювання не проходять без інновацій. 2018-й не стане виключенням. До випускників шкіл додадуться ще й студенти професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Перше те, що до когорти тих, хто проходить державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання, у 2018 році у нас долучилися учні, студенти вищих навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладів, які в 2018 році здобувають повну загальну середню освіту. Для них у 2018 році буде проводитись державна підсумкова атестація з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Випускникам старшої школи результати ЗНО з трьох предметів будуть зараховані як результати державної підсумкової атестації. Для цих осіб зовнішнє незалежне оцінювання, державна підсумкова атестація з трьох предметів. Обов'язково для них українська мова, для всіх другий предмет державної підсумкової атестації – це математика або історія. І третій предмет державної підсумкової атестації – це вже на їх вибір. Нововведення не оминули й іноземні мови. До блоку читання та письмо додали ще й аудіювання. У школах мови вивчають за двома рівнями – академічний та профільним. Тож і оцінювання буде відповідним. Для цього під час реєстрації потрібно самому вибрати складність завдання. А стосовно особливості зовнішнього незалежного оцінювання іноземних мов – для того, щоб подавати результат з іноземних мов, звичайно, треба розв'язати максимально весь тест, для того, щоб мати більший, вищий результат і бути конкурентно здатним у цьому процесі. Більше 5,5 тисяч випускників складатимуть цього року ЗНО, а кількість абітурієнтів з ПТУ та вищих навчальних закладів перевищує 2,5 тисячі осіб. Тож тести складатимуть майже 9 тисяч чоловік. Це більше, ніж у минулому році. Тобто іде навантаження на пункти тестування, іде певне навантаження на організацію проведення. Ми свідомі того, і ми, освітяни, розуміємо, що ми маємо спільно з Київським регіональним центром оцінювання якості освіти забезпечити безпечні умови перебування дітей і, власне кажучи, забезпечити такі умови, які б надали їм можливість гарно скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Представники вищих навчальних закладів радять ознайомитися з вимогами вступу до їх вузів та все ж таки відвідати пробне ЗНО, аби відчути атмосферу тестування. Екзамен теж не буде, показує практика. Максимально використати можливість пробного ЗНО. Чому це важливо? Це нова абсолютно ситуація, незнайома ситуація для молодої людини. Ну, от така от особливість цього року є те, що є так званий перелік бюджетних пропозицій, є перелік контрактних пропозицій. Тобто перелік тих предметів, при вступі на бюджет, він є єдиний по всій Україні. От перелік предметів, які може використати абітурієнт при вступі на контрактну форму навчання, вже визначає кожен вищий навчальний заклад окремо. Тестування учасників складатимуть з 11 предметів. Цього року виключили російську мову через поганий попит на її здачу. Реєстрація на ЗНО розпочнеться 6 лютого і триватиме до 19 березня.